Шановні глядачки та глядачі, вітаємо вас у нашій студії телеканалу «Вітер». Сьогодні чергова програма, яку ініціює депутатська група з гендерних питань Кропивницької міської ради. І тема, з якою ми сьогодні вийшли в цей ефір, є дуже важливою і актуальною. Це кампанія «16 днів активізму проти гендерно замовленого насильства». Власне, будемо говорити сьогодні, як ця кампанія проходила не лише в Кропивницькому, а і в інших містах України. Сьогодні на зв'язку у нас будуть такі міста, як Львів, Київ, а також до нас приєднається Луцьк. І про найяскравіші, найкреативніші акції щодо, власне, цієї кампанії ми з вами зможемо побачити, познайомитися і обговорити. Принагідно хочу буквально декілька слів сказати про те, що це, власне, за кампанія. 16 днів активізму починається з 25 листопада і триває до 10 грудня. Власне, кампанія, коли ми загострюємо нашу увагу і фокус на питанні протидії насильству, різним видам насильства, в тому числі домашньому насильству і гендерно зумовленому насильству. Особливо ця тема надзвичайно і актуальна під час війни. Про це ми також пізніше поговоримо. У нас в студії на зараз є наші гості, спікерки. Це пані Катерина Колтунова, яка є співголовою в Кропивницькій міській раді саме депутатської групи «Рівні можливості». Також є Дар'я Іщенко, яка представляє мобільну бригаду, є членкиною цієї бригади. І, власне, ми будемо з нашими спікерками сьогодні говорити про ті місцеві політики, взагалі, як ми працюємо в умовах війни з питанням протидії домашньому насильству. Принагідно хочу сказати, що пані Катерина є ще заступницею начальника обласної військової адміністрації Кіровоградської з гуманітарних питань. І, власне, я сподіваюся, що у фокусі вашої уваги так само на рівні області є питання протидії домашньому насильству. Отже, пані Катерино, чи є ті політики дієві на рівні області і міста сьогодні, які, можна сказати, працюють і під час війни в тому числі? Дякую, Любо, за запитання і за те, що є нашим провідником в цих аспектах. Насправді, хочу сказати, що за ці 10 місяців повномасштабного вторгнення ми зробили досить такий потужний крок, мабуть, навіть 10 кроків, ураховуючи той стан, в якому ми працюємо, так, в напрямку протидії домашньому насильству і розбудові муніципальної системи протидії домашньому насильству. Що ми змогли за ці 10 місяців зробити? У нас відкрилось 4 мобільні бригади по протидії домашньому насильству, 2 з них в Кропивницькому. Ми створили, у нас запрацювала координаційна рада, створились міжвідомчі робочі групи з гендерних питань та з протидії домашньому насильству. Відпрацьовуються алгоритми, напрацьовується спільний матеріал, за яким ми працюємо, і суб'єкти мають безпосередню взаємодію не тільки по фактам домашнього насильства, а і в адміністрації цих процесів. Так? Тобто вони можуть поспілкуватись, можуть якісь такі шероховатості прибрати, можуть налагодити комунікацію, щоб якісніше та швидше організовувати цей сервіс. Звичайно, що ратифікація Стамбульської конвенції дала нам юридичне підґрунтя імплементації всіх цих політик, які вже почали з 2018 року. Адже коли законодавство почало синхронізувати з європейським законодавством, ми почали потроху наші політики місцеві, обласні синхронізувати також. Але все одно для балансу нам необхідна була ця ратифікація. І насправді, знаєте, таке враження, що ми проживаємо за цей рік там років 5 роботи, тому що і співробітництво з Фондом народонаселення ООН також у нас досить таки продуктивно, адже в березні ми мали отримати фінансування на притулок. Зрозуміло, що це все було на паузі, але вже влітку ми активізували роботу. Завдяки їм запустились мобільні бригади, профінансувалась кризова кімната. Зараз ми в стадії фінансування денного центру, тобто в Кропивницькому буде створено цілий комплекс, де є денний центр, кризова кімната, притулок і мобільні бригади.
Це неймовірно, і це за допомогою міжнародного донора. А підґрунтям цьому всьому стало те, що ми змогли прийняти і освоїти субвенцію з державного бюджету, яка була виділена в тому році. Сподіваюся, що ну, то. Да. Я так я пригадую, що власне сам проект, який ви писали, ініціатива була депутатської групи «Рівні можливості» Кропивницької міської ради в рамках діяльності. І власне оцей проект переріс так. Тепер, починаючи з ідеї, переріс саме в ті результати, які сьогодні є. А в мене є питання до пані Дар'ї. Пані Дар'я представляє мобільну бригаду. Я би попросила вас трошки для наших глядачів, глядачок розказати, що таке є мобільна бригада. Що вона може дати постраждалим від домашнього насильства? Це перше питання. А друге, от наскільки складно було починати свою роботу вперше саме під час війни? Тому що якщо в інших регіонах працювали до війни і вже під час, то є якесь порівняння. А у вас відразу активна фаза розпочалася саме під час війни. Будь ласка. Так, дякую. Так, дійсно, ми почали працювати лише з серпня активно. Вже 5 місяців існує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. В склад нашої бригади входить психолог, дуже фаховий, який вузько спрямований саме по роботі з постраждалими від домашнього та гендерно зумовленого насильства, а також соціальний працівник, який може клієнта, ну, постраждалу, перенаправити до необхідних служб або надати первинну консультацію з того питання, що на що має клієнтка право, куди може звернутися, які гарантії їй дає держава по безоплатній якійсь допомозі, в тому числі там фінансовій, чи де вона може знайти прихисток. Ось щойно відкриються притулки, вже будуть організації, які надаватимуть прихисток постраждалим, яких можна одразу ж відвести до цього притулку разом з дітьми, де вони будуть знаходитися в безпеці. Також є водії і наша мобільна бригада, наші мобільні бригади, вони можуть їздити не тільки по нашому місту виїжджати, а і в районі. Дуже дякую, пані Дар'ю. Хотіла би почути, якщо у вас є вже, можливо, перші результати, якась статистика по тим зверненням, з якими ви вже працюєте. П'ять місяців, так? Так, за 5 місяців у нас вже є певні напрацювання. Стартувати було важкувато, звісно, тому що досвіду було мало по відкриттю мобільних бригад. Зв'язувалася зі своїми колегами, в яких і денні центри, і шелтери працюють уже і рік, і більше. Дякую їм за допомогу. От. І до нас зараз збільшилась кількість звернень, тому що дуже активно йде інформаційна кампанія, так дякую, по протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. І вже є певні результати, вже є люди, які нам дякують, дають зворотній зв'язок і говорять про те, що ми їм дуже допомогли. Найбільшу допомогу надає, звісно, в нашій бригаді це психолог, який консультує, робить першу психологічну допомогу, надає і деякий час ще консультує. Тому людям найважливіше, щоб їх вислухали, це в першу чергу, і надали якусь таку підтримку. Дієву підтримку. Да, дієву підтримку. Поради, так. Підтримку, можливо, певний старт нового життя. Так. А в мене питання до пані Катерини, говорили про інформаційну кампанію, що це дуже важливо, щоб саме цільова аудиторія почула про те, що от є такі можливості. Яким чином проводиться ця інформаційна кампанія? Тобто, як ви доносите інформацію до людей, до постраждалих, потенційних, можливо, постраждалих? Взагалі, ще з минулого року я кажу, що насильство домашнє у нас не тільки за 16 днів, а й протягом року. І оця кампанія, яка, знаєте, така, вона максимально насичена за 16 днів, але ми маємо це робити щомісяця, і щомісяця говорити про ці проблеми, піднімати питання і в публічному полі чітко заявляти. Адже просвітницька діяльність – це є момент превенції. Тому що коли людина знає чіткі формулювання, що таке насильство, вона може ідентифікувати, що з нею щось відбувається не так, так, в партнерських стосунках. Плюс, коли кривдники розуміють, що ведеться робота, ведеться кампанія, також є певний стримуючий фактор. Що ми робили за ці 16 днів і взагалі що відбувається? У всіх суб'єктів є свої, звичайно, плани по 16 днями, по просвітницьким кампаніям, але... Ви маєте на увазі органи влади, так? Органи влади і
суб'єкти, да, і суб'єкти, які взаємодіють по протидії домашньому насильству. Угу. Це і поліція, це патрульна поліція, це ювенали, це вторинна юридична допомога, первинна юридична допомога. Тобто всі, той же департамент соціальної політики, комунальні заклади, такі як притулок, мобільні бригади і так далі. Тобто всі, хто приймають участь в вирішенні цієї проблеми. На 16 днів протидії домашньому насильству ми об'єднались. У нас було декілька потужних акцій. Це і відеоролик рекламний, який транслювався на місцевих каналах. Та, ми пізніше про нього обов'язково поговоримо в другій частині нашого ефіру. Так, і по соціальним мережам. Звичайно, що всі активні амбасадори цього питання проявляли активність на своїх сторінках, тобто піднімались питання, писались пости про це, якісь інтерактиви були. Просвітницькі зустрічі в навчальних закладах, в школах, в університетах з цільовою аудиторією. Патрульна поліція також вуличні акції проводили, вони проводили інформаційні роз'яснювальні роботи, роздавали буклети, пояснювали щось. В самий перший день у нас було така активність. У нас є місцева особливість по протидії домашньому насильству. Це значок такий гудзик помаранчевий. Ми його чіпляємо в знак того, що хочемо зробити насильство видимим, підсвітити цю проблему і дати зрозуміти, що ми боремося з цією проблемою. Ще в тому році ми започаткували, і вона прижилась, попросили і в цьому році активізувати, тому до блакитної стрічки по протидії насильству над дітьми, до білої стрічки, яку започаткували в Америці чоловіки, ми додали ще наш локальний значок, це помаранчевий гудзик, і будемо розвивати його. Це дуже здорово. Так, тому що, я зараз бачу, у нас там в обласній адміністрації багатьох там, хто носить щось там, піджаки якісь, які висять в офісі, супер, то там ще висять ці помаранчеві гудзики, це насправді дуже вагомо, серйозне, і чоловіки з активністю і з цікавістю долучались до цієї акції. І також у нас була інсталяція на одній з центральних площ по протидії домашньому насильству. Вона називалась, що чуйність перемагає насильство. Чуйність – це про те, що ми маємо емпатію, ми розуміємо інших, ми опікуємось проблемами інших, і нам не байдуже, щоб люди не боялись. Головна, одна із проблем, тому що насильство замовчується, тому що люди стикаються з байдужістю. Коли вони говорять про свою проблему, їм кажуть, ти ти там перебільшуєш, або з толерантністю. Толерують до кривдника. Да, так, толерують до кривдника. Так. І пояснюють його якісь, побив, значить, любить. Якимись такими, знаєте, стереотипами архаїчними, то, звичайно, це працює. Дякую. А ми про це говоримо. Да, дякую, Катерино. Ще хотіла би запитати пані Дар'ю. Скажіть, знаєте, є міські жінки, є сільські жінки. От, наприклад, Конвенція проти ліквідації всіх форм дискримінації ООН, вона спрямовується більше на жінок сільських. Тому що вважається, що сільські жінки переживають множинну дискримінацію. В зв'язку з тим, що доступ до тих чи інших послуг у них обмежений. Mm-hmm. Чи звертаються сільські жінки до мобільних бригад? І якщо в процентному співвідношенні, кого більше, міських чи сільських? На зараз у нас більше міських жінок, які звертаються, але так, є звернення і від населення з району. Це лише завдяки тому, що наша мобільна бригада також долучається до інформаційних заходів. Ми їздимо з нашими водіями і по центрах тимчасового розміщення ВПО, наприклад, тому що війна – це насильство над всіма нами. От, і там ми знаходимо цих жінок, які постраждали від домашнього чи гендерно зумовленого на насильство, і також вони звертаються так, саме завдяки інформаційним заходам. Да, я сподіваюся, що все-таки ви інформаційну кампанію свою спрямуєте також в тому числі на сільських жінок, щоб вони мали доступ до цих послуг, бо це є дуже важливо. Мене останнім часом запитують, коли відкриється прихисток, коли двері цього прихистку будуть відчинені, щоб можна було користуватися цими послугами?
Розказую. Да. Насправді, ми ще в березні вже закінчили ремонтні роботи, але фінансування стало на паузу по фонду, тому що вони мали нам закупити обладнання і таке інше. Відповідно, через це десь на паузі були створення комунального закладу, призначення директора і так далі. Зараз що ми маємо? У нас відремонтоване приміщення, плюс відремонтоване приміщення кризової кімнати, плюс в процесі ремонту денний центр, створено комунальний заклад, ми в процесі призначення директора і наповнення притулку необхідною технікою, необхідними меблями. І зараз організовується цей процес наповнення взагалі штатними одиницями, тому що це буде центр протидії домашньому насильству, в який буде в комплексі входити мобільна бригада, притулок, кризова кімната і денний центр. Ось, зрозуміло, що ми не будемо чекати, поки ми прямо відремонтуємо денний центр, послуги денного центру будемо надавати не в самому приміщенні, там, де буде це відбуватися, ну, якось організуємо це адміністративне питання, я думаю, що тут вже не буде проблеми, і я сподіваюся, я кожного разу, тому що я ж бачу, що воно вже готове все і прям готове приймати, але є певні моменти в тому плані, щоб докупити і так далі, ось буквально нам вже наші імплементаційні партнери сповістили, що кошти у них на рахунках. Зараз організуємо, щоб все докупити, що треба. Сподіваюсь, що січень буде нашим місяцем. Тобто після Нового року можна очікувати. Два тижні залишилось, нам зараз освоїти ці кошти. Після Нового року можна очікувати, що ця діяльність запуститься. Однозначно, ми дуже цього хочемо. Я ж кажу, ми вже пройшли всі навчання, які можливо. Ми вже розуміємо, хто у нас там буде працювати. Треба лише якісь такі моменти закрити чисто побутові, щоб воно все у нас працювало як годин. Ми могли забезпечити якісною соціальною послугою. Тому що прихисток – це не тільки прийти, пересидіти, перечекати. Насправді це комплекс послуг, коли за 6 місяців жінка отримує психологічну, соціальну, юридичну допомогу, повний супровід до того, щоб вийти на новий рівень життя і не повернутися в це коло насильства. Насправді це дуже страшно, коли ти надаєш послугу, а людина потім повертається. Це нівелюється і твоя робота, і можливості цієї людини. Тому будемо працювати над тим, щоб надавати якісну послугу і бути прикладом для інших громад. Дякую. Ну і, власне, хотіла би сказати про те, що в 2021 році кількість звернень до Національної поліції з питань саме фактів здійснення насильства зросла вдвічі порівняно з 2020. І от такий парадокс у 2022 році. На 24% така кількість звернень зменшується. Тобто це статистика. Але чи в реальному житті все так добре і райдужно, як нам говорить про це статистика, хто би з вас хотів би відповісти? Давайте, мабуть, я відповім на це питання. Так, дійсно, по даним поліції, кількість звернень зменшилась. Але слід зауважити, що саме звернень. Більше почалось замовчуватися насильство. Люди або вважають, що на тлі війни їхні проблеми є мізерними і не слід звертатися, або соромляться відволікати правоохоронні органи від роботи в такий важкий час. Але насправді практика показує, кількість звернень до нас, до мобільної бригади, навіть в тому сенсі, що ми нещодавно лише діємо, вже показує те, що дуже проблема існує і потребує нагального вирішення. Мабуть, треба просто більше про це говорити, що, власне, ці проблеми не є мізерними, а що до, власне, самих наслідків війни додаються ще і питання домашнього насильства. І це погіршує ситуацію взагалі тих сімей, які перебувають і так в стресових умовах, плюс ще і питання домашнього насильства. Взагалі маємо враховувати, що багато жінок з дітьми виїхали. Виїхало, по суті, вони полегшили, мабуть, десь свої моменти насильства фізичного, економічного, і так далі. Да? Тобто вони виїхали, вони його не відчувають, якби проблема на паузі, але вона ніде не зникла. І ми маємо розуміти, що коли в родині відбувається насильство, воно охоплює в радіусі близько 14-16 інших людей. Це зачеплює, тому що поведінка дитини, поведінка дружини, зниження роботоспособності тобто вона гірше веде себе в соціальному полі. І насправді це дуже велика проблема. І ось це те, що ми дуже довго можемо терпіти, по суті, це і
в наших стосунках з Росією це відбувалося. Це, знаєте, таке було комплексне явище. А коли ми розуміємо, що у нас є свої права, у нас є свої межі, які не можна порушувати, у нас є своя воля і свої бажання, тоді зовсім інакше ми взагалі як соціум діємо. Дякую, пані Катерина. А ще хочу нашим глядачам розказати таку інформацію про те, що за ініціативи депутатської групи «Рівні можливості» Кропивницької міської ради було ініційовано створення координаційної ради з гендерних питань у міській раді. Ну і з огляду на це було створено також дві робочі групи. Робоча група з гендерних питань і робоча група з протидії домашньому насильству. Пані Катерина є головою саме цієї робочої групи. Я би хотіла, щоб ви розказали про ті перші кроки, які, власне, ця робоча група думає вживати для того, щоб покращити ситуацію. Тобто, над чим ви працюєте? Можливо, над програмою якоюсь, да, там комплексна програма протидії насильству, чи інші акценти саме в роботі? Зараз головним питанням в нашій роботі є відточення. Він, алгоритм цей вже створений, але нам його треба відточити під наші територіальні особливості, алгоритм протидії домашньому насильству і перенаправленню постраждалих. Тому що в цій робочій групі різні суб'єкти, тобто тут і поліція, і юридична допомога, і громадські організації, і директорка комунального закладу соціально-психологічної допомоги, яка є притулком наразі, тобто вони надають послугу по типу притулку, але у них там певна обмежена кількість місць і трошки ширший діапазон, тобто там не тільки постраждалі від домашнього насильства. Центр матері і дитини там присутні, тобто ми між собою, центр соціальних послуг, ми між собою комунікуємо і вибудовуємо правильну взаємодію, щоб наша послуга була ефективною. Тому що ми тільки зараз напрацьовуємо, ось це є постанова, згідно якої ми працюємо згідно наших функціональних обов'язків. Але ми маємо розуміти, хто за що відповідає і як між собою координуватись. Також, коли з'явилась мобільна бригада, ми також їх ввели в цю систему, і всі мають розуміти, що це є як окремий суб'єкт, до якого можна звертатись, який може перенаправляти. Але там є певний обмежений функціонал, ну, тобто дуже така тонка історія, але саме ми зараз і створюємо політики на місці по протидії домашньому насильству. Тобто, ну, ось цю велику роботу нам дає рекомендації фонд, нам дає рекомендації Мінсоцполітики, нам дає рекомендації там міжнародне законодавство. І ми це все маємо звести докупи і випрацьовувати свої місцеві алгоритми, по яким ми будемо працювати. Програми і таке інше. Власне, щодо законодавства, говоримо знову ж таки про ту ж саму Стамбульську конвенцію, це конвенція Ради Європи з протидії домашньому насильству. Як ви думаєте, покращить саме власне ця законодавча рамка ті процеси, які відбуваються на місцях, і в яких саме моментах? Насправді, це була необхідність, ми за неї боролись, це була необхідність. Якщо ми почали десинхронізувати наше законодавство, все одно були певні люфти до відхилень. Так? Але зараз у нас є чітка норма, ми приводимо тобто ми не видумуємо це на місцях, да, децентралізовано, але ми будемо мати централізовано такий еталон, за яким ми маємо працювати. І згідно цього ми будемо випрацьовувати вже наші політики, і це зобов'язує, тобто ми не говоримо, що ми живемо в суспільстві, де всі просто тільки думають про те, що як же ми подолаємо домашнє насильство. Я з цим просипаюся і засипаю, але ж не всі так. Але якщо у нас буде чітка законодавча база, буде дуже легко тоді працювати всім, хто в цій системі взаємодіє. Абсолютно. Я хочу ще просто додати до тих слів, що сказала пані Катерина. Справді, багато змін до національного законодавства планується. Це посилення відповідальності кривдників, це більш жорстка криміналізація певних статей. І для мене, що саме також дуже важливим, це те, що звертатися про факт здійснення насильства, домашнього насильства, може не лише
постраждала. А й ті оточуючі, які є близькі, це можуть бути родичі, це можуть бути сусіди, це можуть бути комунальні свідки, да, комунальні служби. І тоді вже, коли ми говоримо про те, що в нашому суспільстві ця тема табуйована, що постраждалі бояться розірвати коло домашнього насильства, тому що немає куди піти, немає фінансової, наприклад, основи, питання житла і таке інше, то в даному випадку, коли є певна структура, яка буде опікуватися цими всіма процесами і допомагати постраждалим від домашнього насильства, коли розширене буде коло прав постраждалих, в тому числі і дітей, які досі ставали свідками, але зараз також приведені в категорію постраждалих, це є великий-великий крок і поступ вперед. Я хочу подякувати нашим панелісткам, нашим спікерам, пані Катерині, пані Дар'ї, за те, що ви є активними в просуванні саме теми протидії домашньому насильству і навколо себе гуртуєте тих людей, кому ця тема не байдужа, і робите ті інституціональні зміни саме в нашій області, в нашому місті, щоб це працювало, працювало постійно і системно. Дякую вам дуже. Дякую. До зв'язку. У нас перерва на декілька хвилин, і в нас буде друга панель, де ми вже будемо говорити про ті креативні інформаційні підходи, акції, які допомогли підсвітити цю тему протягом кампанії «16 днів активізму протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству». Будьте з нами. Продовжуємо говорити про кампанію «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». І в першій дискусійній панелі ми зі спікерками говорили про дуже важливу тему, власне, протидії домашньому насильству на місцях, яка є законодавча рамка, які є місцеві політики. І тут, власне, я не можу не оминути тему адвокації прийняття ратифікації Стамбульської конвенції. Це конвенція Ради Європи з протидії домашньому насильству. 10 років роботи громадянського суспільства, експертного суспільства, депутаток, міжфракційного об'єднання «Рівні можливості» Верховної Ради, ну і, власне, депутатських груп з гендерних питань на місцях. І у нас сьогодні присутня онлайн-спікерка, яку ми запросили для того, щоб поділитися, власне, національною, саме, власне, як проходила національна адвокаційна кампанія з просування питання ратифікації Стамбульської конвенції. Це пані Ірина Тишко. Вона є членкинею громадської ради при МФО «Рівні можливості» Верховної Ради, а також представляє дуже круту, поважну громадську організацію. Це «Політична дія жінок». І я би хотіла запросити пані Ірину до слова, зважаючи на те, що в нас сьогодні є певні енергетичні проблеми і зв'язок не стійкий, але все одно сподіваємося, ми вас почуємо. Пані Ірино, чи ви нас чуєте? Так, чую. Вітаю усіх учасників і учасниць цього телемарафону. Дуже рада приєднатися до нього. І я сподіваюся, немає проблем тих, хто зараз його так само дивиться онлайн, як і я приєдналася. Дуже рада всіх бачити і дуже рада бути частиною вашої ідеї і ініціативи. Супер, чудово. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, як це було, який шлях громадянське суспільство, і ви в тому числі разом, і ми разом з вами, проходили, власне, для того, щоб Стамбульську конвенцію було ратифіковано? Насправді, так, дуже тривалий шлях і дуже велику боротьбу, і дуже багато ресурсів було витрачено, власне, вкладено в адвокацію, промотування цього важливого документа, цього важливого порядку денного для України. І я спостерігала за цим процесом, насправді, дуже довго і дуже переймалася, особливо тоді, коли Стамбульську конвенцію вперше поставили на голосування в Верховній Раді і провалили голосування. Для мене це був такий важливий урок, і це для мене, як для представниці громадянського суспільства, як залученої людини, скажімо так, до адвокації, це була поразка в певній мірі,
але це давало розуміння того, де ми можемо покращити свою роботу, де нам максимально сконцентруватися і на кого максимально потрібно тиснути для того, щоб врешті отримати Стамбульську конвенцію ратифікованою. І вже, чесно кажучи, я спостерігаючи за цим, за процесом ратифікації, часто бачила, що Стамбульська конвенція ставала такою розмінною монетою в політичних іграх, і багато політичних лідерів і політичних партій намагалися уникати адвокації або якоїсь причетності до цього документа, тому що були нові чергові вибори, позачергові вибори, будь-якому випадку. Це було для багатьох політиків такою не надто приємною роботою, тому що, ну, скажімо так, вважали, що не всі виборці зможуть проголосувати за ці політичні партії, якщо політики підтримують цей документ. І дуже болісно було спостерігати за тим, як це приносили цей документ в жертву. І насправді дуже важливо було зрозуміти, що чекати вже просто немає часу. І 11 років адвокатування і просування, і наполягання вже має закінчитися результативно, власне, для цього документу і для захисту прав жінок в Україні. Дякую. І аналізуючи, дивлячись на роботу громадянського суспільства, я врешті прийшла з ідеєю безпосередньо створення і, скажімо так, проведення в рамках 16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства, все-таки зробити таку велику акцію і зробити це питання максимально видимим. Але найперше хотілося запитати єдине, де Стамбулка, саме в тієї людини, від якої залежало питання ратифікації. І аналізуючи стейкхолдерів, ми прийшли до Офісу Президента, і так само була хода до Верховної Ради. І ми розуміли, що це вже має бути питання просто політичної волі. Тобто тут уже чекати ми не мали часу, і це надто дорого коштувало як для країни, в плані навіть врегулювання і забезпечення всіх, скажімо так, безпеки всіх постраждалих від домашнього гендерно зумовленого насильства. Ми втрачали людей насправді. І це власне очікувати ратифікації. Ратифікації ми просто вже не мали і можливості, і, власне, ми були максимально налаштовані, скажімо так, і дуже далі. Принципово, так, дуже принципово, і відступати просто вже не мали можливості. Абсолютно. І, власне, так. Пані Ірина, хотіла би, щоб ви трошки розказали про дуже суперкреативну акцію, яка мала величезний резонанс в суспільстві, інформаційному просторі українському, саме «Відчинимо правду про насильство». До речі, наші колежанки – це членкині депутатської групи «Рівні можливості з гендерних питань» Кропивницької міської ради, так само були присутні в той час у Києві. Тому, якщо можна, пані Ірина, декілька таких, от, скажімо, речень про те, що саме, як прийшла ця ідея створити саме таку акцію? Насправді, першочергово було кілька ідей, але головне було передати максимально креативно меседж. Меседж про те, що насильство існує, і воно існує часто за зачиненими дверима. І багато хто про це не говорить, і є така, існує досі, підтримується оця культура насильства, коли, власне, багато родин навіть намагаються про це не говорити, бо вважають, що це приватна справа. І насправді нам хотілося
створити цю громадську велику коаліцію. І тому представниці з Кропивницького, зі Львова, з різних міст і були на цій акції, тому що всі ми мали стати свідками. Ми свідчили про те, що насильство існує. І воно за зачиненими дверима. І для того, щоб, власне, почати вирішувати проблему домашнього насильства, треба нарешті відчинити правді двері і показати це насильство, зробити його максимально видимим. І кожна з учасниць була долучена до цієї акції. Це була така спільна дія. Я не називаю, власне, що це моя акція. Я вважаю, що кожна з учасниць зробила свій внесок, тому що кожна поставила долоню на цих дверях з червоної фарби, власне, що свідчить про те, що я показую, я кажу про те, що насильство є, ось так воно виглядає. І кожна учасниця створила, по суті, цю акцію, зробила свій внесок в те, щоб зробити насильство, домашнє насильство видимим. А це була така важлива спільна дія. Кожна відчувала себе частиною цієї акції. І я насправді можу сказати, що в ній дуже багато символізму, Бо це було доволі непросто принести, власне, двері під офіс президента. Та мова йде про двері, про двері з червоним кольором. Так. Тобто мова йде про те, що треба було сконструювати 5 дверей біля офісу президента і символічно їх відчинити, таким чином показавши, що домашнє насильство потрібно показувати, потрібно про це говорити і потрібно з цим врешті боротися. І насправді Істанбульська конвенція якраз виводить і домашнє насильство на рівень відповідальності держави, але і це не стає, перестає бути, власне, приватною справою кожної будь-якої сім'ї, врешті. І тому цей символізм і, скажімо так, складність, звичайно, але все вдалося зробити завдяки спільним зусиллям, і за що я дякую усім, хто погодився доєднатися і став теж частиною цієї хорошої, правильної ідеї. Дякую, пані Ірино, що були з нами. Дякую за ту системну роботу і за позицію, яку проявили саме в просуванні питання ратифікації Стамбульської конвенції. А з нами також на зв'язку депутатка Луцької міської ради Ірина Колковська. Вона є головою депутатської групи «Рівні можливості» Луцької міської ради. І також поділиться з нами ще однією креативною акцією, яка підсвічує саме питання протидії домашньому та гендерно обумовленому насильству, і також має червоний колір. Тому, пані Ірино, прошу. Доброго дня, рада вас чути, бачити. Так, цього року в Луцьку ми вирішили доєднатися до світової акції «Червона лавка», яка має назву. Така лавка для привернення уваги суспільства щодо теми гендерно зумовленого насильства, здається, в 2014 році вперше була встановлена в одному із міст Італії. І потім цю ініціативу перейняло ще декілька країн. І також, здається, 2 роки тому така лавка була встановлена перша в Україні, це місто Вінниця. І ми дізналися про цю ініціативу і захотіли її повторити як хороший креативний спосіб привернення уваги до цієї теми. Але, власне, ми хотіли її встановити спочатку не осінню, не до цих днів. В лютому місяці 2022 року, цього року, ми планували проводити в місті Луцьку марш жінок до 8 березня. Бо ми вже проводили в попередньому 21-му році і хотіли проводити знову 22-му і якраз з вимогою також ратифікувати Стамбульську конвенцію і з цієї нагоди символічно встановити таку лавку. І вже якраз в ті дні, коли ми збирались розсилати анонси, почалася повномасштабна війна і ми, звичайно, цю ідею відклали. Але зараз до 16 днів активізму вирішили повернутися
повернутися до неї. І в той час, коли Україна потерпає під час війни від тотального порушення прав людини і тотального насильства, то ми вирішили її встановити і в межах 16 днів проти насильства, але також до Дня прав людини 10 грудня. І варто зазначити, ми – це різні активістки, хто займається жіночими, феміністичними питаннями в місті Луцьку. Це мої колежанки з депутатської групи «Рівні можливості» в Луцькій міській раді, я і Алла Доманська, моя колега. Також громадська організація «Розвиток Волині», громадська організація «Волинський прес-клуб» і гендерний центр Волинської області. От і, власне, ми обрали місце для встановлення такої лавки, досить густо населений район. У нас це називається біля гостинця, це такий торговий центр, де живе багато людей, де часто люди ходять за покупками до цього магазину, до торгового центру. Там є дитячі майданчики, дуже сильно прохідне місце. І, направду, зараз ми, коли встановили лавку, вона червона, її здалеку видно, незважаючи на те, що там різні і магазини, і аптеки, і дитячий майданчик, от дійсно дуже добре кидається в очі. І, звичайно, що ми провели, так би мовити, офіційне її відкриття, запросили журналістів, деякі люди до нас доєдналися, але тепер найголовніше, що цю, ну і ми поговорили про це, і в медійний простір ще раз піднялося це питання. Але найголовніше те, що лавка залишається, і на ній є надрукована табличка з номерами гарячих ліній всеукраїнських, волинських і луцьких різних номерів телефонів, структур, куди люди можуть звертатися. І відповідно, проходячи повз цієї лавки, яка, повторюсь, є дуже добре видумою, люди, які страждають, жінки, які страждають від насильства, або знайомі тих, хто страждає, можуть просто запам'ятати якийсь номер, бо там є короткі номери гарячих ліній, або сфотографувати табличку і використати це. Крім того, цей район, він ще там знаходиться поряд з управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І люди, які звертаються в управління і які вже, можливо, розпочали якусь роботу з того, щоб виходити з насильства, яке в них є, ще додатково от на вулицях можуть бачити таке підтвердження. Ну, тобто, що це, от, вони на правильному шляху, і місто про це говорить, і замовчувати проблему не можна, а потрібно її долати. Дякую, пані Ірино, за те, що поділилися з нами, як, власне, проходила ця акція. І сподіваюся, що в багатьох містах України, власне, цей приклад також буде для того, щоб подумати, як підсвітити тему протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Власне, Кропивницька міська рада і членкині депутатської групи «Рівні можливості» не були осторонь цієї теми. І всі вони були героїнями одного відеоролику, який так само називався «Відчинимо правду про насильство». Дякуючи пані Ірині Тишко, ми взяли цю тему на те, щоб її пролонгувати і програти далі, бо вона дійсно спрацювала. І я би хотіла попросити нашу технічну команду, якщо це можна зробити, в Зумі продемонструвати власне цей відеоролик. За даними ЮНІСЕФ, у світі щодня від насильства вмирає понад 300 людей. В Україні за 2021 рік кількість звернень до Національної поліції з приводу домашнього насильства зросла вдвічі. А в 2022 році за відповідний період на 24% знизилась кількість звернень. Цьому є пояснення. Під час війни проблема домашнього насильства менше висвітлюється в інформаційному просторі. Однак вона не тільки не зникла, а навпаки – загострилась. Насильство порушує основні права і свободи людини. Найбільш тотально вони порушуються під час війни.
Невдовзі у Кропивницькому відкриє свої двері притулок для постраждалих від домашнього насильства. Ефективні дії місцевої влади та комплексні державні програми – ось що може змінити ситуацію на краще, і ми будемо жити в громаді вільні від домашнього насильства. У червні цього року нарешті ратифікували Стамбульську конвенцію. Відтепер посилено відповідальність кривдників, а постраждалі мають більший захист. У разі загрози вашому життю чи здоров'ю телефонуйте до поліції за номером 102 або звертайтеся до найближчого відділку поліції. Поліцейські можуть винести кривднику терміновий заборонний припис, нададуть поради щодо подальших дій та спрямують вас до безпечного притулку. Кабінет міністрів минулого року презентував сайт урядової гарячої лінії з протидії домашньому насильству. Там постраждалі можуть подати заяву онлайн. Правозахисна організація Amnesty International Україна створила товари-стереотипи для чоловіків. Кампанія покликана боротися із стереотипами щодо чоловіків та насиллям. У липні 2021 року Верховна Рада ухвалила закон, який посилює відповідальність за вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі. В українській армії залишаються бойові посади, на яких досі не можуть працювати жінки через законодавчі обмеження. Ці обмеження планують зняти найближчого місяця або двох. Кожного року в Україні гинуть багато жінок від домашнього насильства. Під час війни фіксують масові випадки гендерно обумовленого насильства, зґвалтування, що є видом воєнних злочинів. Існує психологічне та економічне насильство. Булінг – теж насильство. Ми всі різні, але маємо рівні права. Розірви коло домашнього насильства. Досить терпіти. Не бійся. Не виправдовуй насильство. Дій. Не будь байдужою. Не мовчи. Говори, щоб бути почутою. Б'є – не значить любить. Знай свої права. Зміни життя на краще. Для наших глядачів обов'язково цей ролик побачать. А я би хотіла звернутися до пані Валентини Яремчук, Ірини Романеску та Олександри Ткаченко. А про те, як і що ви відчували, коли, власне, були героїнями цього відеоролику? По-перше, хочу подякувати нашій колежанці з Луцька за ідею про цю червону лавку, тому що це дуже важливо, і це важливо робити не тільки в дні 16 днів проти насильства, і це навіть не про підсвічування проблеми протидії домашнього насильства, а це такий маячок, допомога для тих містян, які страждають від цієї проблеми, і допомога їм швидко знайти інформацію, запам'ятати якісь такі речі. Я думаю, що ми з колежанками щось подібне подумаємо і зробимо в нашому місці. Але «Червона лавка» – це дійсно класна ідея. В цьому 2022 році тема домашнього насильства, вона менш видима, вона замовчується, тому що є більш нагальна і актуальна і болюча тема – це війна. Але домашнього насильства не стало менше. Я думаю, що статистика нам пізніше покаже, що його, скоріш за всього, стане більше з часом, на жаль, і нам треба сьогодні вже починати цю протидію боротьби з цим. В цьому році ми кожного року робимо багато акцій в період 16 днів проти насильства. Цього року ми зняли соціальний відеоролик, і всі членкині депутатського об'єднання нашого взяли участь у ньому. І я сподіваюся, що цей ролик був інформативний для тих, хто страждає, чи знайомі яких страждають від домашнього насильства. Тому ось так. Та, пані Валентино. Дякую за те, що поділилися, власне, тими відчуттями. Прошу також пані Ірину. Пані Ірина говорила тоді, власне, про гендерно зумовлене насильство. Це питання дуже важливе, особливо з огляду на те, що війна загострила цю тему. Начебто поліція говорить про те, що на 24% зменшена кількість звернень в цьому році порівняно з минулим роком до поліції саме з питань домашнього насильства. Але гендерно зумовлене насильство загострилось надзвичайно. Це питання, це такі, власне, негативні явища, як зґвалтування, як насильство під час війни над жінками і дітьми. Тому це важлива тема. Тому, пані Ірино, як дійсно вам було легко чи нелегко говорити про ці речі саме в цьому відеоролику?
Дякую, пані Любов. Вітаю всіх учасників нашого телемарафону. Знаєте, дуже приємно, що є такі люди, яким це болить, ця тема, і відгукується. Адже дійсно, як сказала наша колежанка Валентина, зараз ця тема є менш розповсюджено і десь в більшій мірі замовчується. Адже від цього статистика не зменшилась домашнього насильства. Також потерпають як люди похилого віку, жінки, діти, також чоловіки. Навіть є теж випадки, які страждають від насильства. Дивилася статистику нещодавно. В цьому році, здається, в нашому місті зверталися з приводу саме таких ситуацій насильства біля 10 тисяч. Це, я вам скажу, це цифри дуже високі, але, мабуть, з цього ми не можемо зробити висновок, тому що таких випадків існує ще більше, про які ми не знаємо. Адже люди бояться говорити це, бояться виносити цю тему на загал, і вони, мабуть, тому більше ситуацій, які ми не можемо про які знати, і статистика ця повністю не фіксується. Ми теж, наші членкині, наше міжфракційне об'єднання «Рівні можливості», ми не були осторонь і також прийняли участь в акції «16 днів проти насилля». Акція була у нас «Кропивницьке проти насилля». Ми знімали відеоролик, ми намагалися показати людям про те, що ця тема актуальна, треба говорити, треба висвітлювати. Є, правильно як сказати, організації, можливо, чи інстанції, які можуть допомогти, можуть підтримати, можуть направити на правильний шлях, щоб вирішити дане питання. Дякую, пані Ірино. Пані Олександра опікується такими культурними, знаєте, просвітницькими речами, які, можливо, щось змінюють в уявленнях, в розумінні цього питання суспільством. І от, власне, минулого року були дуже креативні такі речі, спектаклі, постановки, які говорили про те, що всі люди різні, маючи ті чи інші проблеми зі здоров'ям, якісь певні свої особливості, але мають мати однаковий доступ до прав, однакові можливості і не піддаватися психологічному насильству, булінгу. І от, власне, про це так само пані Олександра в відеоролику говорила. Так, але я хочу трішечки додати, з приводу нашого ролику, в чому була його особливість. Особливість була в тому, що ми не лише говорили про насилля і про насильство, а ми ще зробили так, режисерська така була задумка, що паралельно йшов сюжет про родину. Тобто на фоні є дівчина, тобто жінка, чоловік і дитина. І ми показували цю проблему наочно, щоб люди, які бачать цей ролик, можливо, впізнавали певні моменти в своїй історії життя або в історії життя свого оточення. І я хочу сказати ще про один момент дуже цікавий. Коли ми шукали кандидатуру чоловіка, проблеми не було, щоб зняти. Коли шукали дитину, теж не було проблеми. А коли людина, яка знімала, сказала, що потрібна дівчина, жінка віком 25-30 років, бажано, світле, ми вирішили волосся, все, вирішилася ціла проблема. Тому що кому б ми не пропонували, люди відмовлялися брати участь, бо вони казали, мене побачать і будуть думати, що це моя проблема. І це як лакмусовий папірець показує ще раз, наскільки важливо про це говорити. Говорити, що щоб ця тема завжди була на часі, щоб, звичайно, хочеться, щоб не було насилля, але щоб люди розуміли, що це не має бути за зачиненими дверима. Тому я ще хочу подякувати дівчатам теж за їх ініціативи, про які вони сьогодні розказали. Це неймовірно класно, тому що всі оригінальні ідеї, то вони набагато краще сприймаються і легше. Тоді люди якось зацікавлено підходять, вони не бояться і вони цікавляться цим. Відкриваються. Я би хотіла, щоб ви ще трошки розказали, як ви підсвітили саме цю тему під час сесійних засідань.
чим саме підсвічували, якими там питання там по кольору, гудзиках, я так знаю. Більше це було в минулому році, але ну тому що цей рік він трішечки наші традиції відсторонив, як і багато чого іншого. Минулого року ми кожне сесійне засідання підсвічували якусь проблему і робили це не тільки нашими виступами, а ще й візуально. Тобто це або стрічки, або помаранчевий гудзик, як до 16 днів проти насильства. Тому ми гудзики в цьому році вдягали. Да, гудзики – це вже така традиція. До початку цієї акції ми нагадуємо всім про те, що є такі 16 днів, як деякі чоловіки говорять, коли не можна чинити насильство. Ні, це 16 днів, коли ми говоримо про те, що не можна чинити насильство. А насильство не можна чинити ніколи. Абсолютно, дуже дякую. Я хочу, да, хочу доповнити саме, що гудзики у нас були помаранчевого кольору. Він є символом проти насилля. Там, здається, ще білий, да, кольор? Ще білий. Ще білий. Оранжевий, ще білий. Ну, а я тоді доповнюю, що в ровику всі наші дівчата, членкині міжфракційного об'єднання, які виступали, і взагалі всі учасники ровику, всі були також в білому, да, як вже сказали. Да. Був, да. Да, тобто це все було продумано. Символічно, да, так, да. Символічний колір. Дякую моїм спікеркам за те, що представили сьогодні нашу роботу, саме, власне, як підсвічувалися питання під час цієї кампанії. Працюємо далі. Не перемикайтеся, в нас хвилину перерва, і знову далі будемо говорити про ті акції, які відбувалися під час кампанії «16 днів активізму». Шановні глядачі та глядачки, ще раз вас вітаю. Ми сьогодні на телеканалі «Вітер» проводимо мережевий телемарафон «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Перші і другі дискусійні панелі говорили про, власне, ті місцеві політики, які є в Кропивницькому, в Кіровоградській області щодо протидії домашньому насильству, а також про ті креативні акції, які, власне, цю тему підсвічують для суспільства. Тому що ми розуміємо, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, розпочалася війна, можливо, фокус цієї теми дещо змістився, але насправді, як ми поговорили з нашими спікерками, він загострився, і проблема, ситуація загострилася. Власне, продовжуємо говорити про те, як під час 16 днів наші депутатки, які представляють депутатську групу «Рівні можливості» Кропивницької міської ради, діяли, з чим хотіли би звернутися до глядачів. І в мене в студії сьогодні є депутатки Кропивницької міської ради Наталія Чередніченко і Катерина Шамардіна. Я би хотіла попросити от пані Катерину розповісти про те, власне, як саме під час сесійних засідань депутатський корпус був, скажімо, було привернуто увагу саме, власне, до теми протидії насильству. Так, доброго дня всім. Рада бути сьогодні присутньою на цьому заході. Хочу сказати, що особливо багато заходів у нас було проведено в минулому році, оскільки в 2021 році сесійне засідання в нас припало саме на 25 листопада, і це був перший день акції «16 днів проти насильства», також день, в який відзначають боротьбу саме з насильством щодо жінок. І ми зробили таку акцію, коли всі членкині міжфракційного об'єднання, а також всі депутати, чоловіки також вдягнули помаранчеві гудзики такого вигляду. Да, пані Катерина якраз демонструє свій гудзик. І таким чином ми зробили виступ також на тему насильства щодо жінок і таким чином привернули увагу як депутатського корпусу, так і виконавчих органів, ну і загалом суспільства до цієї теми, і таким чином розпочали акцію «16 днів проти насильства». Також ми в той день звернулися до Верховної Ради і Президента України для того, щоб було ратифіковано Стамбульську конвенцію. Рік назад вона ще не була ратифікована, і вже сьогодні згадувалось, да, що було ще багато акцій проведено, і взагалі
дій для того, щоб спонукати Верховну Раду ратифікувати Стамбульську конвенцію. І нарешті вона ратифікована, да, ми маємо її вже все ж таки... Подальшому імплементувати, да, для да, того, подальшому щоб імплементувати. Привести у відповідність національне законодавство. Да. Дякую, пані Катерино, ми продовжимо з вами ще далі говорити. В нас в студії Наталія Чередніченко, яка опікується освітніми питаннями. І щойно в перерві на каву ми говорили про те, як важливо сьогодні просувати питання гендерної рівності, протидії домашньому насильству, починаючи з дитячого садка. Ну, не говорячи про те, що в сім'ї не мають толерування. Саме це питання. Так, насправді з прийняттям Стамбульської конвенції і з моменту приведення українського законодавства до європейських стандартів з питань насильства і з питань гендерної рівності перед українським суспільством постала така дуже велика задача, а саме освіта суспільства щодо гендерної рівності, щодо видів насильства, адже не тільки існує фізичне насильство, і саме освіта широких верст населення має дати зрозуміти людям дійсно, що ж таке насильство, яким чином його навіть ідентифікувати для того, щоб почати йому протидіяти. Тому такі освітні програми, освітні заходи потрібно починати, я вважаю, з батьками, тому що іноді діти стають свідками саме насильства в сім'ї, іноді діти стають співучасниками цього всього. І тому постраждалими, так. Бо, до речі, Стамбульська конвенція зараз виводить дітей, ті, які не отримали, наприклад, да, там фізичних ушкоджень, таке інше, саме в сферу постраждалих, суб'єкти так. Постраждалих. Крім того, що вони є суб'єктами свідків. Отже, освітня діяльність не тільки закладів освіти, а великої кількості громадських організацій, які функціонують в даному напрямку, має бути привернута до суспільства. Не тільки протягом акційних 16 днів, коли дійсно актуалізуються всі ці розмови, актуалізуються процеси, загострюється інформаційне сприйняття даних питань, адже кожен із 16 днів він присвячений конкретному напрямку. І саме після цього бажано продовжувати навіть на телебаченні, в засобах масової інформації, шляхом демонстрації мультфільмів. Саме отакі аспекти, на які потрібно звертати увагу не шляхом довгих лекцій, а саме такими міні-порціями інформаційного повідомлення, що ж таке насильство і як діяти. Адже діти теж можуть протидіяти цьому на своєму рівні, навіть батькам повідомити про те, що я не хочу, я не можу, я не буду. І це є досить великою роботою, яку ми ще маємо зробити. Дякую, пані Наталі. Я знаю, що поліція також не стала осторонь цієї кампанії. І в ЦНАПі була цікава виставка. Пані Катерино, якщо можете, декілька слів про цю виставку розказати. Так, дійсно, в цьому році, на жаль, наші заходи не були проведені в сесійній залі, так, але депутатки активно прийняли участь, в тому числі в організованій фотовиставці. Вона відбувалася в приміщенні ЦНАПу. На ній були представлені відомі особистості з предметами, які тим чи іншим чином були пов'язані з реальними фактами насильства в сім'ї. Також біля міськради відбулося такий флешмоб, організований нашим департаментом соціальних послуг та фондом ООН у галузі народонаселення. Це була така інсталяція, яка відображала сцену насильства, і вона складалася з магнітів. І коли знімались магніти, там були QR-коди на них, по ним можна було перейти, в тому числі прийняти участь у інтерактивній грі, яка давала можливість виграти призи, а також дізнатися, як боротися з тими чи іншими видами насильства. І я хочу сказати, що якщо порівнювати з
минулими роками, то зараз ми дійсно бачимо, наскільки багато включено як виконавчих органів, так і державних органів, таких як поліція, да, в те, щоб підсвічувати цю проблему і боротися з нею. Що, ну, я вже як депутатка другого скликання, я не уявляю, там, щоб навіть 3-4 роки назад, да, це було так активно на поверхні. Ми, Люба, якщо ви пам'ятаєте, да, ми могли тільки там, ну, мріяти, да, про таке. Та, ми організовували круглі столи, тоді тільки починали, да, про це говорити, там були якісь, починали з'являтися там соціальні ролики, але щоб це було так масово, щоб вже органи місцевого самоврядування, поліція, ну, настільки активно приймала участь. Тому що, да, є державна політика, ратифікована Стамбульська конвенція, це рамкова така законодавча база для того, щоб на місцях почали приймати певні системні якісь такі от речі, да, в тому числі прихистки для жінок. Про це ми в першій дискусійній панелі говорили. Але я хотіла, щоб пані Наталю запитати. Скажіть, як ви вважаєте, сьогодні в кропивницьких школах, наприклад, чи є запит на те, щоб громадські інституції, навіть в тому числі депутатська група «Рівні можливості», проваджувала таку інформаційно-просвітницьку діяльність для школярів? Чи хтось, можливо, з директорів шкіл, директорок шкіл звертався? Чи потрібно просто нам іти з цією ініціативою для того, щоб такі от речі були? Так, Люба, я вважаю, що однозначно потрібно, адже Україна рухається в Європейський Союз і, відповідно, всі стандарти освітнього процесу в Україні мають бути аналогічним тими, які вони існують в Європі. Отже, інформаційна просвітницька робота з даного напрямку, вона сьогодні є в закладах освіти, так будемо говорити. Але все ж таки форми її проведення і кількість таких заходів, вони мають бути збільшеними. Адже до них потрібно долучити не тільки педагогічний колектив і учнів, а й батьків, і бабусь, і дідусів. Адже сьогодні ми маємо в одній родині людей абсолютно різних устроїв, які одних, які жили при Радянському Союзі і були абсолютно інші правила моралі і поведінки, і дітей, які живуть в сучасному світі і розуміють і знають свої права, демократичні цінності і до цього прагнуть. Тому зрозуміло, для того, щоб уникнути багатьох конфліктів в сім'ї, там, де діти виховуються дорослими батьками, дуже часто сьогодні діти виховуються бабусями, дідусями, адже батьки або на війні, або є випадки, коли їдуть за кордон працювати для забезпечення родини. І виходить так, що сьогодні для того, щоб взаєморозуміння в родині панувало завжди, бабусі, дідусі мають розуміти ті цінності і реалії, до яких ми сьогодні прагнемо, європейських. Отже, велика батьківська громадськість вимагає і дійсно великої кількості просвітницьких заходів. І не тільки в рамках школи, а от, наприклад, дуже... Виникла, до речі, ідея. Є, я так знаю, дуже активна батьківська рада, яка складається з громадських активісток, діячів, експертів, експерток Кропивницького. Можливо, з ними працювати саме як депутатській групі «Рівні можливості», налагодити якусь певну комунікаційну стратегію і просувати якісь освітні речі, лекції, навчальні якісь заходи, в ігровій формі, можливо, і таке інше. Тобто такі речі, я думаю, будуть працювати. Однозначно так, і дуже гарною є ідеєю задіювати не тільки заклади освіти, а музеї, бібліотеки, ЦНАП, там, де відбулася акція, і дійсно охват кількості населення, він грандіозний. Тому так, люди навіть занурились цю проблему, і вже це є поштовхом для подальшого її вивчення. Тому саме такий широкий і масовий підхід до даного питання, він однозначно дасть швидкі результати, недовгі, і буде ефективним. Ну і звичайно, що велика роль цьому підсвідчення медіа. Однозначно. Так. Я, колеги, думаю, що ми будемо завершувати говорити. Ми говорили сьогодні про багато дуже важливих речей, які на місцях здатні покращити ситуацію. Але тільки в тому випадку, коли в суспільстві все-таки буде впроваджений підхід нульової толерантності до
питань здійснення насильства. Коли громадські організації і всі інституції, які сьогодні займаються документуванням воєнних злочинів, зберуть інформацію і почнуть працювати над відновленням справедливості, над відновленням прав постраждалих під час війни, під час вчинення домашнього насильства. Ми також разом з депутатською групою «Рівні можливості» Кропивницької міської ради будемо продовжувати просувати політику протидії домашньому та гендерно зумовленому насильстві, мережуватися з іншими місцевими радами, які працюють в цьому напрямку, для того, щоб ця ситуація в країні покращувалась. Дякуємо всі за увагу, що були з нами на телеканалі «Вітер» під час мережевого телемарафону «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства».